Одному з найвідоміших музичних колективів Миколаївщини 50 років. Пропоную зазирнути за коліси. Тож, запрошую вас на репетицію. За 50 років творчої діяльності оркестр «Ars Nova» зміг стати лауреатом Всеукраїнської премії імені Аркаса, отримати прихильність і визнання у слухачів. А головне – це міцний і дружній колектив. Зараз це швидше схоже на родину, цей оркестр. Тому, так як і в кожній родині, коли є тільки старше покоління, йому важко жити самому. Якщо є тільки молоде покоління, йому бракує досвіду. Тому, звичайно, ми всі це розуміємо, і молодь приходить вчитися у старших, старші десь трошки живляться енергію молоді. Для Ольги Кухаренко це більше, ніж робота. Це справа всього життя. В оркестрі вона 17 років, із них 15 – концертмейстерка. Це дуже відповідальна посада. Це перша скрипка, якщо зрозуміліше буде так. Це фактично після диригента другий керівник, як заступник диригента. Йти за покликанням і тішити свого слухача. Головний девіз команди. Без колективу пані Ольга себе не уявляє. Філармонія – це є якби така мета для музиканта, найголовніше. Так завжди було. Я в свій час працювала в Європі, там в Польщі 12 років працювала. І я знаю, як то є. Люди, музиканти, які мають якийсь рівень, такий професійний, досить високий, вони всі бажають працювати в філармонічних колективах. Стародавні, барокові, джазові або сучасні музичні твори – все, чого душа бажає, є в репертуарі оркестру «Ars Nova». Крім того, артисти постійно беруть участь в різноманітних фестивалях. Колектив слідкує за останніми новинками в світі мистецтва та йде в ногу з часом. І все це, щоб потішити свою аудиторію. Навіть останнім часом ми грали на вуличному фестивалі, що зараз в Європі дуже популярне, це open air, така виступи на свіжому повітрі. На жаль, в Миколаєві то ще тільки розвивається, але я маю таку надію, що так як в Європі, всюди, і в Західній Україні є замки, правда, різноманітні замки, і там їх використовують для того, щоб робити такі цікаві проекти, якісь концерти. У складі оркестру зараз 17 осіб. Окрім досвідчених виконавців, тут також завжди раді молоді. Спробувати свої сили та удосконалити навички вирішив студент-практикант Мирослав Авраменко. Це чудова практика, тому що є до чого прагнути, є на кого дивитись і з кого брати приклад. Завжди підтримують, завжди якісь поради дають, завжди щось підказують, десь як краще виконати, де краще прийом, який застосувати, який штрих. Тобто тут безумовно, якби не було ніякого контакту зі старшими музикантами, то і результатів би не було. «Ars Nova» дає концерти не тільки для миколаївських слухачів, її регулярно запрошують до інших міст України та за кордон. А до свого ювілею артисти підготували святковий концерт.